Вже не раз наголошували, що у Смілі планують спорудити індустріальний парк. На ділянці на виїзді з міста на Кам'янській трасі планують територію типу «Грінфілд». Але у Смілі є й території «Браунфілд», які теж готові запропонувати інвесторам. Наше місто намагається бути сучасним попереду всіх, тому ми будуємо стратегію економічного і соціального розвитку нашого міста, пишемо плани, перспективи, і в рамках цієї стратегії ми вирішили прийняти участь в розробці таких ноу-хау, як індустріальні парки. На сьогоднішній момент індустріальні парки – це така сучасна модель економічна, яка дає змогу підприємствам, бізнесу динамічно розвиватися. Держава передбачає багато всяких пільг. Закон про індустріальні парки прийнятий там ще в 2012 чи 2013 році, але він був не зовсім такий активний. В сьогоднішній момент цей закон отримав нове життя, прийняті зміни останнім часом, не буду зупинятися на них, але цей закон дає можливість саме учасникам індустріальних парків мати пільги по завезенню обладнання, і по ПДВ, і по ввізним митам, і пільги там по оплаті земельного податку, податку на нерухоме майно, відшкодування державного бюджету на прокладання комунікацій, електромереж, воду, теплопостачання. Тема індустріальних парків – це дуже актуальна, і на останніх форумах, які ми були, ми бачили, що всі міста України взяли низький старт і побігли в цьому напрямку. Тому що дійсно індустріальний парк дає багато можливостей для інвесторів. Наразі мова йшла про можливе створення індустріального парку на ділянці в межах колишнього радіоприладного заводу. Тож на зустрічі з потенційними інвесторами, а це швейцарська група компанії Stuart Price Glass, що вивчають місця для розміщення своїх виробництв, запросили і сусідів, що вже здійснюють діяльність на суміжних територіях колишнього заводу. Це керівників ТОВ «Континент Груп», швейної фабрики «Славна», ТОВ «Агрохімпродукт». Їм міська влада пропонує об'єднатись в індустріальний парк. Якраз ми хочемо територію радіоприладного заводу, прилеглі території створити от саме технопарк, пройти всі необхідні процедури, щоб він зареєструвався вже Мінекономіки, як індустріальний парк, для того, щоб всі ми могли отримати певні індульгенції, які дає цей закон. Спочатку ознайомились із алгоритмом концепції індустріальних парків, позитивним досвідом їх створення у Європі та Україні. Презентував цю інформацію експерт консалтингової агенції «Системні рішення» Валерій Тудвасєв. Тож він охарактеризував і ділянку, власне, яка була предметом обговорення на зустрічі. Це ділянка знаходиться на відстані від автодороги національного значення Н-16 Золотоноша-Умань 3 кілометри і від станції 2 кілометри. Рядом знаходиться бувший завод «Оріон», так? «Оризон». Деякі цеха і в ньому працюють і належать вже або приватним, або державним підприємствам, да? А деякі зараз не працюють. І згідно законодавства нового, якщо раніше індустріальний парк – це була тільки «Грінфілд» ділянка, тобто ділянка без забудови, да? То зараз може бути включена до індустріального парку ділянка, на якій є браунфілди, тобто старі заводи, цеха, будівництва, з умовою, що вони не вводились в експлуатацію останні 10 років, тобто вони старші за 10 років, да? І з умовою, що останні 5 років на ньому не велось виробництво. От дві умови для браунфілда. Якщо ми говоримо про цю територію, то, до речі, індустріальний парк – це не обов'язково одна ділянка. Це може бути кілька ділянок, але вони мають бути суміжними. Або їх може розділяти тільки об'єкт інфраструктури. Що таке об'єкт інфраструктури? Дорога, залізниця, високовольтні лінії, кабелі і таке інше. Тобто, на мій погляд, перспективно було б розглядати цю ділянку, Грінфілд, без забудову, і частину ділянок, які знаходяться на заводі «Оризон», для того, щоб дати можливість підприємцям і побудувати новий завод, і розширити виробництво, яке вже є в діючих підприємствах. Щоб вони могли розрахувати на те, що їх нове виробництво буде підпадати під законодавство і під преференції, які надає держава. Головуючий на зустрічі Юрій Студенц наголосив, що хочуть всіляко сприяти бізнесу, щоб він в Смілі розширював вже наявні виробництва і заходив з новими інвестиціями. Наша задача прорекламувати
наші ідеї по створенню індустріального парку, запевнити інвесторів в тому, що ми готові всіляко сприяти розвитку бізнесу, розвитку індустріальних парків, сприяти в виділенні земельних ділянок, вирішення інших питань, те, що в межах компетенції міської влади. От. І дуже були б раді, якби інвесторів зацікавили саме ці наші ідеї. Ми зібрали якраз інвесторів, які знаходяться навколо поля фільтрації і радіоприладний завод. Ми пропонуємо всім підприємствам, які тут знаходяться, прийняти участь, тому що ви почули Валерія Михайловича, які преференції надаються державою і законом про індустріальний парк. Дійсно, звільнення від податків там і багато інших. От. Зі своєї сторони, ще раз повторюсь, міська влада готова максимально докладати зусиль, допомагати інвесторам, тому що ми зацікавлені в робочих місцях і в податках до місцевого бюджету. Однозначно. І хотіли б запропонувати якраз розглянути можливість ваші території об'єднати в єдиний індустріальний парк. Власне, хто такий новий інвестор, що завітав у Смілу подивитися запропоновану ділянку, що хочуть взагалі будувати в Україні, розповів представник швейцарської групи компаній Олександр Моляка. Ця компанія створена для управляючої компанії для стільця стекольного заводу в Україні, производства стекла. Компанія Стюарт. Это как бренд Coca-Cola, это Стюарт, бренд американской компании, которая инженерно строит заводы по всему миру. Самая известная, самая лучшая компания в мире. Они построили более 30 заводов в мире. Их главный конек – это планы расплава, которые экономически делают стекло. Ну, чтобы было вкратце, скажу так, что вы знаете, что в Украине нет завода сегодня по производству фласт-стекла. Это сегодня номер один проблема. Вот. Значит, я имею ряд встреч, сейчас мы отбираем тоже как бы, с кем, что как. Вот. Я встречался с крупными строительными компаниями в Украине, монстрами, скажем так, которые до 4 месяцев простраивают, потому что у них нет стекла на фасады, на все остальное, то есть есть проблемы. Завод не дешевый, общая стоимость около 300 миллионов, потому что завод будет производить 750-850 тонн стекла в сутки. У нас сегодня потребление в Украине около 37 миллионов квадратных метров в год. И практически у нас получается сегодня импорт 100%. И, скажем так, что буквально год назад у нас импорт составлял 82% с России и с Беларуси. Остальные там Китай, там Швейцария, Турция, Франция там, в таком плане. И сегодня, скажем, это... Сегодня такая катастрофическая ситуация в строительстве, потому что стекло – это двигатель сегодня. Если мы 3 года назад смотрели там кирпичи и все остальное, а сегодня все стекло. Стекло. Второе, что стекло, которое требует на экспорт. У нас сегодня в мире не хватает стекла. И наши американцы, партнеры, они будут акционерами, естественно, они вкладывают деньги, кроме того всего. Значит, они сегодня готовы забирать 30% продукции, произведенной в Украине. То есть на экспорт продукции, это валютная выручка, мы понимаем, что такое, и стабильность самопроизводства. Производство дорогое, дорогостоящее. Само оборудование стоит 185 миллионов 300 тысяч. Остальная часть, там 90-100 миллионов, идет как строительная часть, коммуникации, там и все остальное. Сама линия составляет 800 метров длиной. Это почти километр. Это серьезное производство, можно приравнять как медкомбинат. То есть печи зажег, и 20 лет они не могут ни на один час остановиться, иначе стекло застынет там, и все. Сырье, которое применяется для стекла, это основной кварцевый песок. У нас есть на оселке Харьковской области, это лучший карьер, 52% владеют бельгийцы этим карьером, и песок, который идет на всю Европу. Поэтому касательно завода по стеклу, территория, где требуется около 30 гектаров самого, и для заходзавод, не считая дополнительно. Рабочие места, основной состав это 200 человек, и где-то около 100 человек обслуживающий персонал, который будет обслуживать завод. Но при строительстве будут участвовать от 600 до 1000 человек, когда будут его строить примерно, в строительной части. Вот. Хочу сказать, что завод строится 24 месяца от первого камня. И американцы, еще сколько проектов было, ни одного проекта не продлили, что где-то что-то они не выполнили. Також Олександр Моляка наголосив, що завод з виробництва скла не розміщується одноосібно. Біля нього планують споруджувати і супутні виробництва. Сам завод составляє цілу паутину, тому що, по большому счету, він робить джамбо-стекло 3600 длиною. Вот.
и дальше идет порезка его. То есть это стекло забирает предприятие, которое делает обработку стекла уже. Так вот, скажем так, что проект, который включает производство стекла, завод, он дополнительно включает следующий завод, это обработку стекла, который будет делать эти же фасады там и все остальное, которое есть. Потому что, имея такое свое сырье, грубо стекло, кому-то ее отдавать, то есть на этом стекле вы зарабатываете. То есть я с удовольствием, скажем так, рассматриваю, скажем, этот регион, потому что площадка мне нравится, я бы смотрели, нравится. А самое главное, там есть железка, это очень важно. Ну, еще не сказал про один проект, который мы планируем, вот, где мы планировали делать один золотоноши. Вот. Но можно здесь осуществить. Это производство серобетона. Серобетон – это новая технология совершенно, которая применяется, ну, для всего, для дорог, для укрепления берегов, там, для всего остального. Это очень серьезный продукт, который выполняется из пыли ТЭЦ. Ну, черкасская ТЭЦ, скажем так. Да? Это экология и все остальное. Но он намного превосходит портлоцемент 500 і там і все остальное. Тож зараз представники швейцарської групи компаній в пошуку територій не лише яким підійдуть географічно, інфраструктурно, а й вивчають, де міське керівництво запропонує найлояльніші умови співпраці. Остаточне рішення планують прийняти до нового року. Треба розуміти, хто бажає приймати участь, яким чином нам формувати цей індустріальний парк. Ми готові залучити всі компанії, які тут є. Я впевнений, що всім це буде вигідно. Тим більше, це кооперація взаємна. Да? Ви робите одну продукцію, хтось іншу, ви споживаєте там один у одного товари. Там, ну, тобто це може бути взаємовигідно. Єдине, що я ще раз підтверджую, що міська влада зацікавлена, і міський голова. Тому він дав задачу нам виконувати роль інвестиційної няні. Ну, ми зараз, я і Сергій Анатолійович, намагаємося цю роль виконувати. Ми готові слухати вас, готові мери діючого законодавства, робити все необхідне для того, щоб з'явились у нас такі інвестори. Нам треба поштовх для розвитку міста, і саме індустріальний парк, якраз це нова модель, яка, я впевнений, що дасть нашому місту новий поштовх для розвитку.